Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Сьогодні зі мною у студії політолог, політичний консультант Олександр Палій і наш другий гість, політолог, керівник фонду «Українська політика» Костянтин Бондаренко, який зараз затримується у заторах. Добрий вечір, Олександр. Президенти України та Білорусі зустрілись у Житомирі на форумі регіонів. Взяти участь у заході Лукашенка погодився ще в середині липня. Сьогодні під час зустрічі президенти двох країн провели переговори про співпрацю у різних сферах. Президент Білорусі Олександр Лукашенко запропонував президенту України Володимиру Зеленському співпрацю в ракетобудуванні. Крім того, Олександр Лукашенко вітав запуск в Україні нового оптового ринку електроенергії. На його думку, це створює передумови для більш тісної співпраці України та Білорусі в галузі електроенергетики. Загалом на форумі регіонів у Житомирі країни підписали десятки контрактів. Сума укладених договорів перевищила 540 мільйонів доларів. Не обійшлося і без жартів. Ми дякуємо Білорусі і особисто пану президенту за те, що в умовах російської агресії проти нашої держави українсько-білоруський кордон залишається кордоном миру та співпраці. Ми високо цінуємо це, дуже високо. Так само, як і надання Республікою Білорусь майданчика для перемовин тристоронньої контактної групи із врегулювання ситуації на нашому українському Донбасі. Чудово, що Білорусь залишається для України надійним партнером, який допомагає досягти миру на території нашої країни, території у кордонах, які визначені і визнані світовим співтовариством, де Крим і Донбас – це є, буде і залишається завжди Україна. Ніхто ніколи, навіть как бы ни заявляли политики вокруг нас и в мире, не позволит нам очень сильно дружить. Потому что, к сожалению, мир действует по принципу «разделяй и властвуй». Тут вот много, Владимир Александрович, журналистов, они точно мое сейчас заявление истолкуют, как будто мы против там России или Китая нацелены. Да нет, родные мои. А вы не мои. Стесняйтесь этого. Это шутка, Александр. Ну, Владимир Александрович, я вас за язык не тяну, я не стесняюсь. Вы не думайте, что только там, знаете, нас будут прессовать. Ну и там, на Западе, не очень это воспримут. Пане Олександре, як вважаєте, чи була зустріч з Олександром Лукашенко продуктивною і що нам зараз треба очікувати пересічним громадянам від цієї зустрічі пана Зеленського з президентом Білорусі? Ну, чесно кажучи, ми не можемо так оцінити, сидячи тут, чи була вона продуктивною, чи ні, ця зустріч. Ми бачили звільнення українського заарештованого на території Білорусі, ну і фактично обмін на білоруського шпигуна тут в Україні, який відбувся, і бачили підписання угод на достатньо велику суму. Тобто це продуктивно, до речі, 540 мільйонів. Так, ну це не заробіток, це обсяг угод, це не державні, а це в тому числі приватні контракти, але тим не менше, як би там не було, для економіки це плюс. З іншого боку, ми побачили і почули від Лукашенка, зокрема, він заявив, що він намагається добитися від України можливості співпраці в ракетній галузі. До цього треба підходити дуже з великою підозрою через те, що Росія є союзником Білорусі в межах так званої союзної держави. І Росія дуже зацікавлена в українських ракетних технологіях. І треба добитися того, щоб вони через Білорусь не йшли в Росію. Якщо ну, це... дивіться, останнім часом всі знають, що зацікавлені більш українськими ракетними технологіями і двигунами саме китайська сторона. Ті країни, які претендують на якусь роль в світі. Тому нам треба бути дуже обережно і розуміти, хто є наш союзник, щоб наша зброя не повернулася проти нас самих.
Ну, тобто, до речі, якщо зараз відкриється ринок землі, ми зараз не будемо чіпляти, я маю на увазі, що стосується тотальної приватизації, тим більше великої приватизації, стратегічних наших об'єктів, чи не стане це, не завадить це розвитку співпраці саме в цієї галузі? На мій погляд, до земельної приватизації білоруським інвесторам це навряд чи потрібно, тому що в них самих земель вистачає поряд. А росіян категорично не можна допускати. Ну, наскільки я розумію, це... Тобто китайців можна допускати, росіян не треба? Китайців, китайських інвесторів можна, але без завезення робочої сили, тому що китайські інвестори люблять працювати. Разом купують, зі своїми. Разом зі своїми приїжджають. Так, без цих ексцесів. От, всіх дружних і партнерських країн можна пускати. Особливо є стратегічні інвестори, ті, які для нас важливі. Але це не власність їх треба пускати земельних, а просто можливість оренди. Довгострокової, з усіма правами, з правами продажу орендних відносин. Але оренди, на мій погляд, земля в Україні повинна належати виключно українцям, виключно дрібними наділами. Навіть без юридичних осіб, тобто без оцих латифундів велетенських. Латифундії хай існують як крупний капітал, але нехай вони будуть в оренді. А земля, яка зараз її не виробляють вже землю. Земля... Ви знаєте, в кожної програми до нас приходять гості, будь-яке питання, все до земельної реформи. Воно дуже актуальне і нагальне, тому що це єдиний ресурс такого колосального рівня, який просто лежить у українців під ногами. І ви знаєте, що саме цікаво, що всі політичні сили, з якими ми тут зустрічаємося, вони саме на цієї тематики, що стосується продажу землі, вони всі, знаєте, такі союзники між собою. По-різному вони тут ставляться. Трошки є різниця в нюансах. Деякі хочуть зразу розпаювати собі у кишені, деякі хочуть збити ціни. На жаль, слуги народу сюди не приходять чомусь. Вони взагалі не будь-який канал чомусь не приходять. Тому що як тільки вони починають говорити, зразу стає зрозуміло, що не такі вони слуги і не такого вони і народу слуги. Зрозуміло. Ви знаєте, пан Олександр Лукашенко, він дуже досвідчений політик. Ми все це знаємо. Як ви відноситесь до того, що він намагається внести свою лепту в розв'язання конфлікту на Донбасі? Якщо це його власна ініціатива, і ця ініціатива зумовлена б інтересами Білорусі, щоб привабити до його країни увагу, щоб вона стала майданчиком, на яку Росія вже не замахнеться. Тобто, скажімо, надути щоки Білорусі, то це, в принципі, в наших інтересах, це нормально. Якщо він намагається грати якусь роль, а потім нас в потрібний момент здати Росії в обмін на якісь там собі чергові преференції, то такого нам не потрібно. Як ви особисто вважаєте? Тому я вважаю, що є і одна мотивація, і інша мотивація. От мотивація по миротворцях білоруських – це та мотивація, яка нас категорично не влаштовує. Тому що, чому? Тому що Росія зв'язана з Білорусією в так звану союзну державу, в так званому Ташкентському договорі, надзвичайно залежна в економічному сенсі і в геополітичному, і в військовому теж. Тому нас білоруські так звані миротворці мало будуть відрізнятися від російських, на жаль. Все ж таки, як ви вважаєте, він достатньо впливова людина, щоб все ж таки якось зміцнити позиції самого українського керівництва? І в даному питанні, що стосується врегулювання конфлікту на Донбасі? Лукашенко – президент значно меншої країни, ніж Україна. Тут об'єктивно він менший гравець. Але в нього є стабільний державний механізм, випробуваний вже десятиліттями. І він, в принципі, міцно тримається у власній країні, хоча на сьогоднішній день там відбуваються цікаві процеси, фактично, трошки диверсифікації влади, появи нових суб'єктів, під контролем Лукашенка, безумовно, але тим не менше. Тобто така певна розконцентрованість навмисна, яка здійснюється Лукашенком. І тут він грає за себе. Треба розуміти, що він насамперед і за свою країну теж. Ми всі пам'ятаємо, коли ще в березні він казав про те, що до Зеленського він дуже класно відноситься, але ж насправді він вважає, що все одно залишиться Петро Олексійович, якщо ви пам'ятаєте. Зараз він взагалі вже про це не каже. Лукашенко оцінював українців, він думав, що вони такі консервативні, схожі на білорусів.
Виявилось, що наш консерватизм уже десь він... Ну, згодно, що в цьому випадку Україна більш демократична зараз країна? Ну, так, безумовно, поки що більш демократична. Тому що, чому тому поки що? Що? Ну, тому що працює ксерокс, законодавчий ксерокс нової цієї партії. Ну, фактично, її підсовують з офісу так званого президента. Ці законопроекти, і вони на систематичній основі руйнують механізми стримування противаг. Ну, і ми, так, принципі... ми всі бачимо, що навіть на обговорення всіх законопроєктів немає часу взагалі для будь-якої фракції. Будь це Європейська Солідарність, або там ОПЗЖ, там, чи Батьківщина і так далі. Так. І в результаті все це призводить до того, що механізми стримування противаг демонтуються. І вже ви знаєте, до речі, проти судової реформи, яка висувається і підтримується, в тому числі Зеленським, виступили дружно і Європейський Союз, і парламентська, і так, Рада так. Європи. Тобто дуже серйозні дзвіночки прозвучали з приводу цієї спроб узурпації. Добре. Пікетом та фаєрами зустріли у Житомирі президента України Володимира Зеленського. Біля місця проведення форуму, куди прибули президенти Володимир Зеленський і Олександр Лукашенко, зібралися кілька десятків активістів. Одна частина протестувальників виступала проти формули Штайнмайєра, інша – на захист свободи слова та телеканалів 112 Україна і News One. Протести через формулу Штайнмайєра тривали у різних містах протягом останніх днів. Відтак президент Володимир Зеленський записав відеозвернення у відповідь на звинувачення у зраді. За словами глави держави, Україна в Мінську домовилася про те, що закон про особливий статус Донбасу запрацює після проведення там місцевих виборів, які пройдуть відповідно до законодавства України та під наглядом ОБСЄ. Дорогі українці, можливо, я зараз когось сильно засмучу, але зрада відміняється. Пояснюю чому, і дуже прошу вас мене почути. Почнемо з найголовнішого. Чи хочемо ми завершення війни та повернення усіх українських територій? Так. На сьогодні існує єдиний майданчик, де ці питання можуть обговорюватись на найвищому рівні. Це зустріч у нормандському форматі. Чи могла вона відбутись найближчим часом? Ні. Чому? Бо на шляху до цього була одна перепона. Найбільша страшилка останніх тижнів – формула Штайнмайєра. Давайте розберемось, що це за формула. Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Чому 3 роки тому попередній президент України заявляв про початок роботи з імплементації цієї формули? Невже він хотів зрадити Україну? Ця формула каже лише одне. Коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу? А саме, після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. Ось з чим погодилась Україна в Мінську. Все це ми будемо обговорювати на зустрічі у нормандському форматі. Чи буде там підписуватись новий закон про особливий статус? Ні. Цей закон діє до 31 грудня 2019 року. Буде новий закон. Чи будемо ми його самі розробляти і швидко приймати? Ні. Ми напишемо його разом. У співпраці та публічному обговоренні з усім українським суспільством, не перетнувши жодної червоної лінії. Отже, ніякої капітуляції. Ніякої здачі національних інтересів України. Ніяких договорників та глобальних кроків без згоди народу України. Лише повернення людей і наших територій.
Пане Олександре, ми почули з вами президента Зеленського. Дуже багато з цього приводу є думок. Як ваша? Моя думка така, що досі Зеленський розмовляє з виборцями, як з п'ятилітніми дітьми. Тобто він говорить красиві фрази, ну, як під час виборчої кампанії. Це спрацювало. Але тут серйозна аудиторія, яка розуміє ціну питання. І тому треба говорити ясно. Підписали формулу Штайнмаєра, яка один, пункт один, передає рішення щодо визнання і початку дії закону про особливий статус Донбасу від національних органів в міжнародній структурі ОБСЄ, в якій повно російських шпигунів і повно якихось різноманітних компромісів з агресором. Ну, так як це було в Пар'є, коли ми побачили, що за рахунок корумпованих європейських політиків Росії виходить компроміс за рахунок інтересів України. Два, формула Штайнмаєра, вона не говорить навіть про те, що буде, якщо вибори будуть визнані ОБСЄ несправедливими. Це мало ймовірно, але якщо таке трапиться, то діє закон на тимчасовій основі, і фактично терористи говорять, що в них є легітимне керівництво. Ми легітимізуємо цих керівників цих терористичних утворень, не отримавши нічого взамін. Тобто невідомо, як це так, чому Зеленський так почав суєтитися, що почав просто дарувати Росії оці всі можливості. Зеленський сказав про червоні лінії. То я сьогодні разом з цілою групою дуже різних і дуже цікавих людей підписав такий маніфест, який про 10 червоних ліній. І отам ці всі червоні лінії наведені. Цікаво почути, а цей маніфест? Цей маніфест є в інтернеті, можете зайти на мою сторіночку. Та я думаю, що зараз в новинах буде, так, в новинах буде. От. Так, може, одразу у нас. Озвучу, дуже багато там говорити, але я можу по пунктам. Так, 10 пунктів, я думаю, дуже швидко. Так, ну, безумовно, виведення російських військ до виборів, безумовно, виведення російської техніки, безумовно, на кордоні, щоб контролювали, що вони не зайдуть назад. Тобто це може бути міжнародна місія миротворча, можуть бути українські прикордонники. Але ж, як ви сказали, тільки крім Лукашенка. Не тільки крім Лукашенка, крім всіх союзників, і це, до речі, один з пунктів. Крім всіх союзників, одна з червоних ліній, і сателітів російських. Це те, що ви зараз пропонуєте. Так. Щоб якщо буде ця миротворча місія під егідою ОБСЄ чи ООН, то вже нема різниці. Краще під егідою НАТО, якщо чесно. Ну, ви розумієте, що це неможливо під егідою НАТО, якщо дуже-дуже ми всі разом тут захочемо. Те, що буває неможливо, колись виявляється можливо. Але ж, якщо ОБСЄ, наприклад, погодиться на те, що білоруські війська візьмуть під контроль україно-російські кордони. Ні, без нас вони не погодяться. Це наше суверенне право, ніхто без нас не погодиться. А крім того, що важливо, це повне витіснення всіх російських найманців з цієї території. Тобто, щоб наші правоохоронці, другий, третій, щоб наші правоохоронці мали можливість перевірити паспорти громадян. 3 мільйони громадян. Так, 3 мільйони громадян перевірити паспорти, що це саме українські. Ну, звичайно. Що це саме українські громадяни. Тобто це потрібно дотриматись. Потім недопуск до права голосування. Дякую, дякую, пане Олексію. До нас приєднався Кость Бондаренко. Так, ще багато пунктів. Потім. Так, коротко ви тут саме. Так, зараз ми обговорюємо формулу Штайнмаєра, всі її обговорюють, і ми також саме. Зараз є позиція от пана Олексія, який каже, Олександр. Що... Олександр. Олександр, я вибачаюсь, був в ефірі з Олексієм. Олександр, да, який каже, що насамперед це перший пункт, треба виведення російських військ. І треба перевірити, наприклад, там 3 мільйони громадян українських, які мали якесь відношення до бойовиків або там ополчення, там, чи там тероризм. І ну, це, до речі, записано. У нас була така Женевська угода, Женевська декларація від 17 квітня 2014 року, яка передбачена
передбачає, що амністія поширюється виключно на тих, хто не здійснив тяжких злочинів. Тяжкий злочин – це все, що вище 5 років. Тяжкі, особливо тяжкі злочини. Тобто ті злочини, які підпадають під категорію вище 5 і більше років, вони під амністію апріорі не потрапляють. Такі люди не мають місця, звичайно, я вас розумію, в Україні, але крім як в тюрмі. Так, але ж в Мінських угодах цього немає. Тобто зараз а це є в Женевських пропозиції угодах. Вони, і ті самі 10 кроків, які зараз ви пропонуєте. Я маю на увазі, що в принципі, що стосується Петра Олексійовича, він також само ж з Мінськими угодами казав, що треба імплементувати, що ми тільки за Мінські угоди, але ж постійно, ну, якісь були не імплементував. Так. І також стосується формули Штайнмайєра, він є дуже багато доказів, там, де він казав, що треба імплементувати цю саму формулу Штайнмайєра, а останнім часом він каже, запам'ятайте, ніякої формули Штайнмайєра немає. Тобто ми постійно бачимо, що політики постійно змінюють свою позицію. А що ви про це скажете, пане? Дивіться, формула Штайнмайєра, довкола неї надто багато уваги приділяється, їй не приділяється надто багато уваги, але натомість формула Штайнмайєра не вирішує всіх питань, не вирішує всіх проблем. Формула Штайнмайєра вирішує тільки одну із невеликої кількості проблем, які стосуються Мінського процесу, впровадження, імплементації Мінського процесу. Але натомість є дуже багато моментів, які говорять, що перш ніж запроваджувати формулу Штайнмайєра, потрібно ще багато чого зробити. І в плані технічному, і в плані прийняття цілого ряду документів, законів і постанов Верховної Ради, скасування окремих постанов і Верховної Ради, і так далі, і так далі, і так далі. Тому що дуже багато чого є такого, що буде перешкоджати, технічно буде перешкоджати навіть впровадженню формули Штайнмайєра. Умовно кажучи, проведення виборів. От, а яким чином проводити вибори, якщо, скажімо, потрібно перерахувати гроші виборчим комісіям, скажімо, для проведення виборів. А як ми можемо перерахувати ці гроші, скажімо, якщо в той же час, якщо в той час, як там немає банківської системи? Ні, вона там є банківська система, але ж є інша банківська система. Є, або, скажімо, є багато моментів, які говорять про те, що там будь-яка економічна співпраця з тими територіями, не підконтрольними ними нині територіями, буде розцінюватися як співпраця із терористами, скажімо, і так далі, і так далі. Тобто потрібно багато чого зробити в плані врегулювання, там, скажімо, транспортного сполучення, в першу чергу зняття економічної блокади. Зняття економічної блокади, яка вже давно стала, ще з самого початку вона була нонсенсом. І так далі, і так далі, і так далі. Багато чого того, що необхідно робити паралельно. Тобто сама формула Штайнмайєра, вона говорить про регулювання там певних стосунків на рівні створення там, скажімо, структур, обрання структур, проведення виборів, які оберуть ті структури, які будуть мати ту чи іншу форму легітимності. От, для того, щоб пізніше вже розпочати нормальний діалог всередині країни. Скажіть, а як ви собі уявляєте, от Росія вивезла безліч заводів з Донбасу, завела туди своїх смотрящих, які від ФСБ контролюють зараз там заводи українські. Да. І в результаті ми будемо з ними співпрацювати, фактично збільшувати гроші для Росії, зменшувати це тягар, який вона несе, щоб вони по нас стріляли. Ще раз розповідаю, да. Говорю, це ще один із тих моментів, які потребують врегулювання. Так, на сьогоднішній день, після того, як Україна запровадила економічну блокаду. Після цього зайшли структури, спершу структури Курченка, потім зайшли структури так званого внешторгсервиса і так далі, які просто взяли під свій контроль практично всі промислові об'єкти. Питання повернення території, непідконтрольних територій, це і питання повернення власності. Власності, яка має належати українським власникам, причому попереднім власникам, які фактично це питання реституції за великим рахунком. І, звичайно, що ніякого внешторгсервісу не може бути. Там. Вони ще повинні повернути ті борги по платежах в податки, які вони заборгували за останні роки. А це вже питання додаткових переговорів, тому що паралельно потрібно ініціювати ще й переговорний процес із Росією. Шановні експерти, ви знаєте, я зараз дивлюся, що ми зараз більше кажемо про економічні аспекти цього питання, але ж всі, ну, більшість каже про те, що... Ні, я розумію, але ж насправді формула Штайнмайєра – це маленький-маленький такий крок собі до миру. Саме головне – до миру. Але ж ми бачимо, що інше крило, скажімо так, праворадикальне,
нормально, або люди, які кажуть, що це капітуляція. Ну, тобто, давайте все ж таки повернемось до цього маленького кроку. Це не капітуляція. Я в жодному випадку не згоден, що це капітуляція. Інша річ, що це не можемо... Готовка до капітуляції. Ні, інша річ, що в даній ситуації це перший крок для подальшого переговорного процесу. І як він буде проходити в рамках маленький нормандського... Маленький крок. От, наприклад, для мене це тільки маленький крок. Ну, це точно не той крок, який вирішує всі питання, і не можна говорити, що це точно мир, що це вже точно гарантовано. Так, але Україна бере на себе на рівному місці зобов'язання погодитись з наднаціональним вирішенням своїх ключових життєвих питань. Якісь організації ОБСЄ, яка ходила на весілля ОБСЄ, ходила до терористів, заплющувала очі на все, що завгодно. Значить, їх немає, коли реальна проблема, а вони з'являються тільки, коли щось відсвяткувати треба. І такі організації ми віддаємо право вирішувати питання життя, організації життя на колосальній території України. Знаєте, що саме цікаво, таке саме люди кажуть і на той стороні, по той бік лінії розмежування, лінії, вони також саме не довіряють цієї організації. Тобто, ні в Україні, наприклад, ні в НДР, також саме російські, вони кажуть, що вони не довіряють ОБСЄ, розумієте? Навіщо нам цій наднаціональній організації віддавати було просто так? На рівному місці, просто заради зустрічі з Путіним. Олександр, зараз хвилиночку, у нас є перший дзвінок від телеглядача, давайте ми запитаємо, послухаємо. Алло? Так, ми чуємо вас, кажіть. Добрий вечір. Добрий вечір. Харків, Людмила. Ви знаєте, от я все время от этого пана смотрю, Палія, ну такой забубенный, ну такой забубенный. Давайте старые такі пісні все поют. Он был в Луганске. Вот у меня там сестра живет в Луганске. Что там могла Россия увезти? Все это ржавое, все старое. Ну такое плести. Дякую. Ми зрозуміли ваше питання. Вибачаюсь, у нас дуже обов'язково. А що таке забубьонне слово? Я не знаю, що таке забубьонне. Пане Олександре, ви самі розумієте, що всі глядачі зараз на емоціях і, скажімо так, по дві лінії. Люди. Що ви можете, от, наприклад, ви побачили емоції, так? Тобто ті, хто в Луганську. Загально відомо, що Луганськ був промисловим регіоном. Як ну, і Донецьк, до речі. А зараз в Луганську основний платник податків – це пивзавод. В Луганській, на окупованій території. В Луганську Луганова є дуже класний лікар горілчани. Так, пивзавод залишився основним платником податків і приватні ринки. Тому де взагалі знищення промисловості в Луганській області відбулося невидане. Взагалі нечуване в історії деградація промисловості. Спочатку при Єфремові і при регіоналах, а потім добили це все росіяни. В принципі, достатньо густо населений регіон, оця південна частина Луганської області густо населена, з великими містами, і там справді нічого немає. Правильно тітонька каже, нічого немає. А де ж воно ділося? Скажіть, будь ласка. Ще зовсім нещодавно було. Тому я розумію, що можна було солідаризуватися з своєю сестрою з промитими мізками, там російською пропагандою. У всіх вистачає людей з промитими мізками. Є, до речі, Луганський патронний завод, його вивезли. Це ж оборонка. А у нас зараз в Україні, наприклад, просто зможуть розпродати, приватизувати. А був завод, дуже цікавий завод у Сніжному, який робив кольчуги. Він зараз вже в Росії. Кольчуги, пам'ятаєте, був скандал? Кольчуги, до речі, так. Я пам'ятаю, навіть знаю, що в Донецьку робили радіообладнання для цієї самої системи. Оцей конкретно цей завод, Сніжне, вони його взяли. Давайте все ж таки повернемося до цього маленького кроку, що стосується формули Штайнмайєра. І як ви вважаєте, це все ж таки реальний крок до нормандського формату? Дивіться, справа в тому, що стосується взагалі всього, що відбувається сьогодні довкола Донбасу, все відбувається в нормандському форматі, тому що узгоджується між учасниками нормандської четвірки. І, відповідно, в даній ситуації за основу взято другі мінські домовленості, які лягли в основу резолюції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тому ми обговорюємо саме момент імплементації саме других мінських домовленостей лютого 15-го року. А формула Штайнмайєра – це лише один із елементів втілення чи імплементації цієї угоди. Що стосується цієї угоди, в ній сказано, що фактично усі
питання, всі питання вирішуються в рамках українського законодавства. Всі питання. Не придумується ну, щось так, нове. Так, до речі. Але і закон навіть про... вибори на Донбасі тільки по українському саме закону. Так, по українському закону, правда, є там обумовлено, що модальність виборів має бути обумовлена в прямому контакті, фактично, після консультації між представниками Києва і, відповідно, Донецька, Луганська. Це ще теж один із моментів, який необхідно буде пізніше продумати, яким чином, з ким там говорити, хто, ну, який мандат має бути деталі? Так і так далі. Тобто, очевидно, ні, очевидно, що це буде відбуватися в Мінську, в рамках контактної групи буде обговорюватися законодавство про вибори. Деталі в чому? Україна наполягає, у нас є законодавство про вибори, і відповідно ці вибори мають відбуватися на партійній основі. Тобто партії мають брати участь. На тій стороні кажуть, а у нас нема партій. Українські партії у нас не діють. От як ми будемо проводити? Ну, слухайте, якщо по українським законам, то мають право участь брати в виборах також і громадяни, ну, наприклад, там з Києва або Донецької області. Тільки громадяни України мають. Так, тільки громадяни України. Ні, так я про що кажу. Тому я думаю, що в принципі тут можна домовитися. Ну, про вибори це взагалі хто зна коли. Так. Ключові питання – це питання безпеки, тому що всі вибори забезпечуються в безпековому середовищі. Ну, це і от, саме головне, якщо написано, що виведення всіх російських найманців, російських військ, російської важкої техніки, розпуск незаконних збройних формувань, до цього питання. То це означає, зараз що вибори там будуть зовсім інакші. Давайте ситуації. Ми почуємо, що зараз нам хочуть запитати. Будь ласка, чуємо вас. Кажіть. Алло. Так, так. Добрий вечір. Доброго вечора, шалом, здравствуйте. Город Герой Одеса, Віктор. Значит, є два варіанти. Перший варіант, який предложив Зеленський, якщо можна, це є маршрут. Это есть маршрут, по которому он может выйти на заключительный этап. Те предложения, которые вот эти вот сплетники, которые там предлагают, то нельзя, это нельзя, это нельзя. Знаете, есть такое выражение, не заходите в ванную, там можно утопиться, не пользуйтесь унитазом, потому что может смыть. Да, будут ошибки, но это начало того, чтобы можно было завершить убийство наших молодых ребят, которые скоро Украина останется, знаете, какая? Зрозуміло, зрозуміло. Ми всі тут з цим погоджуємося, всі хочуть мира. Будь ласка, дайте запитання конкретно, будь ласка. Організуй таких, як сам, організуй в поїздку в Донецьк, в Луганськ і проведи там чистку, миску, все, що ти плануєш робити. Тому що ви вже надоїли всі повністю зі своїми ідіотськими предложеннями. Ну, дякуємо. Зрозуміла позиція ваша, зрозуміла, вона також емоційна. Да, от зараз нам пропонують організувати поїздки до Донецька, до Луганська, до речі. Так? Ну, більш того, всі кажуть і про ті самі телемости, що треба якось, щоб, ну, про народну дипломатію. Можливо, навіть на рівні народу самі вони зможуть домовитися. Принципова, глибинна неправда в цьому спічі цього шановного слухача чи глядача. Вона полягає в тому, що нібито Путін, який зараз вбиває наших громадян на Донбасі і так далі, що він раптом зупиниться після нашої капітуляції. Що він не захоче вбивати далі наших громадян. Це абсолютно облудна теза. Тому що Путін все це робить для того, щоб створити терористичне гніздо у нас, яке нас буде руйнувати зсередини, буде всі підривати нам реформи, всі можливості позитивних змін, перетворювати Україну на державу, що не відбулася, яка повністю буде хитати, розхитувати, для того, щоб просто знищити. І є те, що погодитись на все, це означає принести війну в інші регіони, в тому числі, до речі, може, і в Одесу. Тому треба розуміти, що мотивацію ворога. Коли ми сильні, ворог не наступає. Коли ми слабкі і починаємо капітулювати, ворог добиває. Ну, Олександр, ви знаєте, я почув такі нотки зараз в вашій промові, що ви кажете, можливо, навіть і в Одесу. Тобто ви, можливо, прийде, можливо, не прийде, так? Але ж ми зараз бачимо, що я дуже хотіла, щоб прийшло. Є мир все ж таки саме головне. Росія, і, ну, згадайте, так, у нас скільки ще було терактів в Одесі? Ще з блокування морського сполучення. Якщо можна, я тільки скажу, що війну в Одесу вже приносили, і приносили її не ззовні, а приносили із середини. Там що? І відповідно 2 травня 2014 року
року війну в Одесу принесли українську владу. 2 травня трагедія, так всі пам'ятаємо. А чому, пане Костянтине, що ви таке розповідаєте? Олександр, ви чудово знаєте, чому? Я чудово знаю. От в мене питання до вас. Так. Чому Росія при обміні, який був здійснений зараз 35-35, взяла трьох людей, які стріляли з автоматів, з пістолетів, і взяла їх, виміняла тих людей, які були в Україні? Чому вона взяла? Поспілкуйтеся з тими, хто проводив переговори. Скажіть, я спілкувався, намагався спілкуватися з усіма, протягом цих 5 років спілкуватися з усіма сторонами конфлікту. І відповідно, маю картину. Значить, не тільки через... двоє в Одесі через... було застрелено українських людей, які йшли беззбройними, їх застрелили з пістолета. 48 чоловік, які згоріли. Хто там підпалив, там вже невідомо. Це стріляли по проукраїнських демонстрації. І прізвище це хлопці, я прекрасно знаю. Коли буде Нюрнберзький процес, свій власний Нюрнберзький процес над тими, хто палив людей в Одеській хатині, тоді поговоримо за висновками. Знаєте, його ж немає, цього процесу. Росія їх буде. Росія їх вивезла. Ви знаєте, пане Олександре, справа в тому, що, знаєте, саме так би образливо за державу, як це кажуть, тому що за 5 років, вже за 6 років, взагалі ніхто навіть цю трагедію, другу травня в Одесі не піднімав, і ніхто її не хоче розслідувати. У нас навіть не хочуть розслідувати трагедію Євромайдана. Це окрема тема. І зараз давайте ми все ж таки... Всі, хто стріляли по Євромайдану, всі в Росії. Всі, хто стріляли по Майдану в Одесі, всі в Росії. Розслідування не було. Розслідування взагалі не було. Ні по Євромайдану, ні по 2 травня. Звичайно. Ми знаємо тільки те, що говорило нам Міністерство пропаганди. Беркутівці всі втікли в Росію, які з розстрільної взводу. Я ж за що кажу, що насправді взагалі дуже це прикро, що держава не змоглася знайти в себе сили чи чомусь. Я не знаю навіть, які її причини, але ж приховуються всі ці факти, і розслідування взагалі немає. Розслідування немає навіть на початковому рівні. Тобто я не розумію, чому сиділо заарештованих 3 людей. І Росія вимагає їх. Ми зараз кажемо про, висновки Генеральної прокуратури, наприклад. А ви знаєте, що зараз Росія вимагає? Є люди, які засуджені за підрив мітинга в Харкові, за теракт, в якому загинуло 2 хлопців по 15, по 16 років. І Росія зараз їх вимагає в обмін. Мені більш, що знаєте, що ще цікаво, коли у нас був обмін останнім часом, так, чомусь ми поміняли українців на українців. Але ж я знаю, що, наприклад, на той самий Лук'янівці, так, у тюрмі, там є, до речі, росіяни, які, вони громадяни самі росіяни, але ж не брали навіть участь там ні на Донбасі, ні в ЛНР, там ДНР. Але ж вони погодилися підписати на обмін, погодилися. Саме тому, що вони росіяни. Але ж чомусь ми поміняли українців на українців. Це дуже Там було кілька громадян Росії серед цих. Зараз я вам скажу, десь половина там була. Давайте ми ще повернемося. Я хвилиночку, зараз ще один дзвіночок. Слухаю вас уважно. Володимир, місце Карпати. У мене є таке запитання. От говорили, Луганська, Донецька, все вивезли росіяни. Ці підприємства, у нас теж підприємства, на яких працювали, це всі працівники закриті. Прошу вас розібратися, ми за Євро теж вивезли росіяни, оце все. Це не влада таке зробила, а росіяни. Дякую. Зрозуміло, взагалі. Я можу сказати, що Росія на систематичній основі справді підривала нас корупцією. Вона створювала найбільш корупційні газові схеми, різноманітні. Це починалося в 90-х роках. І можна сказати, що справді знищувала через корупцію нашу економіку Росія, підривала постійно. Тобто наших корупціонерів немає в Україні? Ні, вони є, але якщо ви подивитесь, найбільші корупціонери – це корупціонери, які зробили гроші з Росією на російських газових схемах. Сама Бурісма і останній цей скандал з Байденом, з його сином Хантером, Злочевським. Міністром Януковича Злочевським. Але ж це було вже при Петрі Олексійовичу, і чомусь Луценко, його кум, взагалі так і не дав цієї справи хід ніякий. Тобто ми самі покриваємо цю корупцію. Виходить так. Тут вже Байден не росіянин взагалі, якщо ви погодитесь, пане Константин. Ні, звичайно. Хантер Байден, якому зараз інкримінують 33 мільйони, які виведені були через литовські банки, кіпрські офшори. Це, можливо, тільки один епізод. Я розумію. Тобто
але він далеко не українець, скажімо так. Ну, і не, я всі, думаю, не всі корупціонери українці, звичайно. Це правда. Але Україна стала одним із елементів сьогоднішньої виборчої кампанії, яка вже почалася у Сполучених Штатах, черговий раз вже стала. В фокус, потрапила. Більше того, один із сенаторів, якраз представник клану Кеннеді, вже навіть вніс на розгляд Конгресу законопроект, який забороняє мати будь-які стосунки американцям із Україною. От через це. Ну, одним словом, відзначилися, що називається, в черговий раз, але саме тому, що корупція дійсно нас не подолана. Я би не хотів казати, що це тільки Росія привносила нам сюди її, тому що насправді це універсальна проблема для всього пострадянського простору. І це спадок фактично. Ми більше працювали, скажімо так, з росіянами. До речі, останні роки саме інвестор був найбільше, це росіян. Тобто, і, до речі, але, і агресор так, в тому числі. Ні, вибачте, але справа в тому, що, ну, це своє має пояснення, тому що справа в тому, що тут йдеться і про рефінансування, скажімо, там російських банків, які все-таки ще працюють в Україні. Тобто там складна система російського капіталу в Україні. От, і там потрібно розбиратися, там немає також, Росія далі продовжувала саме розвивати економічні стосунки, там своя є специфіка у російської економіки, там, починаючи від експорту заміщення і штучного офсайду для України, там, і так далі. Але що стосується якраз корупції, немає жодної країни в світі, в якій би не було би корупції. Просто питання цього, ось це впливу корупції на політичні процеси і того, наскільки ця корупція впливає в цілому на життєдіяльність того чи іншого держави. Знаєте, проблема не в тому, що є в країні корупція чи її немає. Проблема в тому, що, наприклад, сама влада українська, вона не хоче розслідувати причину корупції, вона не хоче розслідувати справи корупційні. І ми бачимо, що так стається, саме головні корупціонери знаходяться при владі. Ну, так показує, як це кажуть, практика, так показує історія. І якщо, наприклад, хай це будуть американські, росіяни, чи хтось вимагає від України все ж таки розслідувати, то ми, будь-який президент, навіть зараз з підтримкою 75% пан Зеленський, ну, ніяк не хоче, скажімо так, цього розслідування, розумієте? Ну, хай навіть хоч 70. Тобто, кожен президент, який у нас при владі, він не хоче розслідування корупції. Я вважаю, що це саме головний злочин. Розумієте? Я більше ніж впевнений, що дуже скоро ми почуємо про нові корупційні скандали, пов'язані з нинішньою владою. Тому що насправді бацила, вірус корупції не викорінено. І насправді не стільки ведеться боротьба з корупцією, скільки ведеться боротьба за контроль над корупцією. Хто буде доїти цю корову? Я думаю, що ви маєте на увазі, мабуть, Центренерго, наприклад. І не тільки. І знову ж таки в енергетиці. І різного роду маніпуляції з облігаціями внутрішнього займу. Так, якихось на 5 мільярдів вже продано. Давайте повернемось. До речі, гривня. Сьогодні на ранковому засіданні Верховна Рада України сформувала новий склад Центральної виборчої комісії. Новообраний склад ЦВК вже провів своє перше засідання. Члени Центрвиборчкому обрали главу ЦВК, двох його заступників і секретаря. Єдиним кандидатом на посаду голови комісії став Олег Діденко, який був членом попереднього складу Центрвиборчкому. Кандидатуру Діденка підтримало одноголосно 16 членів ЦВК із 16 присутніх на засіданні. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, дуже багато депутатів казали про те, що і ми з початку програми, от пан Олександр, говорили, що ці законопроекти, які зараз вносяться в Раду, взагалі немає часу, щоб їх можна було обговорити. Звичайно, навіть прочитати. Уявіть собі, скільки депутатів реально може прочитати таку кількість, якісно прочитати і зрозуміти, що там написано. Тобто вони голосують, це все одно, що кнопки. Замість зелених кнопок там сидять депутати і все. Ну, якщо стосується, якість складу. Так, якість обговорення чи якість усвідомлення того, що вноситься в зал, ну, він залишає бажати краще. Може, це спеціально робиться, до речі? Ну, насправді, ви ж розумієте, що, напевне, в Трускавці людям сказали, от ви тут тиждень посидите. Коли зібрання так, було, були, так, коли було зібрання. Ваше завдання, от вам просто-напросто роздадуть перед початком відповідні там методички, в яких буде вказано, за цей законопроект голосуємо за,
за це і проти. І так далі. От, так що їм особливо немає потреби вникати. Вникають за межами залу, там, де пишуть ці законопроекти. Ну, як ви відноситесь до складу зараз нового обраного ЦВК? Раніше ж було за квотними принципами. Побачимо. Ні, ну, зараз ми так бачимо взагалі знову «Слуги народу» більшості. Ні, ну, я розумію, я просто не знаю кваліфікацію всіх цих людей. От я подивився, там серед них є колишні народні депутати, серед них є колишні помічники народних депутатів. Але наскільки ці люди знають, що таке вибори, як забезпечити виборчий процес і як його вдосконалити в рамках існуючого законодавства, ну тут побачимо тільки по найближчих виборах. Ну, якщо ми зараз покращити законодавство виборче, тому що його погіршували об'єктивно. Ні, я за що й кажу. Ну, якщо зараз, наприклад, немає чесного ознайомлення якісь, ну, документів законодавчих, які вносяться в Верховну Раду, так, і одноголосно більшість зелена голосує за ці законопроекти, то, ну, дивіться, це можливо, навіть буде якийсь наказ, який треба прийняти чи ні. Тобто для цього можна створити чи ні. Я дивіться, яка ситуація з виборами. Парламент минулий ухвалив достатньо, ну, непоганий, більш-менш прогресивний закон про відкриті виборчі списки, про вибори за відкритими виборчими списками. В принципі, він багато в чому питань знімав, робив прозорі вибори і знімав, ну, таку закостенілість нашої взагалі політичної системи. Тобто відкрили списки, по суті. Що робить Зеленський? Він обіцяв всю виборчу кампанію, що він за відкриті виборчі списки. Він обіцяв, що висуне, що перший його законопроект буде про імпічмент. Що він висуває першим законопроектом? Закон про закриті виборчі списки. Всупереч всьому, що він говорив. Перший його законопроект. Слухайте, це традиція. Зараз у всіх знову виборних, ну, президентів. Тобто почали... Петро Олексійович, до речі, то теж також саме дуже багато чого обіцяв, і ми всі бачили у Фейсбуці навіть ролики. Ну, тому ви знаєте, вже він сказав, що він першим законопроектом внесе якийсь законопроект, він би його вніс, і мені так здається. А тут, ну, просто така навіть формальна брехня, розумієте? На рівному місці. Просто через те, що треба був парламент перегнути тоді і в той час. Ну, тому довіри нема. От чому вчора виступав Зеленський і каже, вірте мені, я нічого не здам, не віддам. Вірте. Говорив, що не буде чіпати дрібний бізнес. Чіпають. Говорив, що... Да, це прикро, до речі. Да, там безліч таких історій. Взагалі, яку сферу не візьмете, і ситуація там зі словами розходяться справи категорично. Верховна Рада України затвердила програму діяльності уряду на наступні 5 років. У програмі перераховано низку реформ у різних сферах та показники, яких уряд має досягти. За відповідне рішення проголосувало 236 депутатів. Програма діяльності уряду – документ, що складається з майже 120 сторінок. Перераховані наміри уряду у сфері освіти, медицини, економіки, оборони, енергетики тощо. Крім цього, програма дій уряду може стати основою нової кредитної програми, яку Україна укладе з Міжнародним валютним фондом. Знову ми бачимо, що є Міжнародний валютний фонд, з яким ми хочемо працювати, і є план дії уряду. Як ви відноситесь і чому саме на 5 років, а, наприклад, не на рік? Ви знаєте, набір гасел, який існує в цій програмі, от, він не просто дивує, він просто обурює реально. Тому що це дійсно набір правильних гасел. Михайло Чаплига в одному із своїх постів у Фейсбуці, він сказав, що в цій програмі бракує тільки кількох пунктів. Трава росте вертикально, дощ падає на землю і так далі. Тобто реально, ну подивіться на медичну сферу. 3 пункти. От, умовно кажучи, ми забезпечимо там здоров'я людям, тривалість життя підвищимо, ну, і так далі. Очевидні вищі. Ну, зрозуміло, чи цим обмежується діяльність Міністерства охорони здоров'я? От, Міністерство охорони здоров'я двічі був радником міністрів, один раз ще в часи Віктора Ющенка, другий раз при Вікторові Януковичеві. От, я знаю, що таке система охорони здоров'я разом із складною системою, там, скажімо,
фармацевтичних проблем, проблем там кількох мафій, які борються за цей ринок, і так далі, і так далі, і так далі. От натомість нас абсолютно відводять від цієї проблеми. І та ж сама проблема і в інших. Скажіть, якщо йдеться про Міністерство економіки, яке має дати якусь серйозну стратегічну картину діяльності уряду на найближчі 5 років, вони саме замахнулись на п'ятирічку, якби. А натомість єдина конкретика – це те, що ми зменшимо в 5 разів індекс Герфіндаля Гіршмана. От, ну це, вибачте, це... А що це таке, до речі? Індекс, фактично, який говорить про конкурентоздатність і монополізацію ринку. Це, фактично, чим нижче цей рівень, тим менше рівень монополізації в тій чи іншій сфері. Зрозуміло. Для пересічного громадяна, я думаю, це дуже важливо, особливо цієї програми. Уряду. Вони справді бачать того гіршого. До речі, я зачув ще, хотів би сказати, раніше постійно минулі кабінети міністрів, вони програму свою на рік, так? Тобто на рік їм давали можливість попрацювати і потім відзвітувати перед Верховною Радою. Зараз Олексій Гончарук, він каже, що а ми ось на 5 рік, тобто на 5 років. Чи є це такі, знаєте, хочуть трохи обдуріти українців, сказати, ми через 5 років вам відзвітуємось. Так. А зараз ми вам обіцяємо, наприклад, там 40, плюс 40% ВВП. Знаєте, це, там, нагадує, так це нагадує такий чорний-чорний анекдот серед чорного гумору, коли лікар запитує хлопчика, хлопчику, скільки тобі років? Він каже, восени буде 5. Які ми оптимісти. А що ви думаєте з приводу програми Кабінету міністрів і які пункти саме вас ображають в цьому? Та, знаєте, ну, вона написана в стилістиці президентської кампанії Зеленського. Тобто ні про що, про все хороше. І навіть не смішно. Та, ну, 40% зростання, якщо вони хочуть за 5 років. Це реально треба рости десь по 6% на рік економіки. Побачимо, скільки в нас буде цього року. Хоча в нас ще інерція того хорошого року, коли було 3,3%, коли ми фактично вийшли на середньосвітовий рівень. До речі, в другому кварталі було 4,6, це вище середньосвітового рівня. Зараз побачимо до кінця, як буде. Чи буде вона по східній іти далі, чи у нас ВВП піде донизу. Я думаю, що швидше за все воно піде донизу. Ну, як ви вважаєте, можливо, тому що вони хочуть імунітет на 5 років, так? А не всього ж на рік. І тому вони програму саме на 5 річку. По-моєму, вони ще не зіпсували закон про Кабінет міністрів, який має все-таки вимагає звітування уряду щороку. По-моєму, ще рука... Можливо, це маленький шаг до цього. Рука до цього ще не дійшла, але, можливо, вони хочуть його зіпсувати. Єдине, що вони можуть скористатися прецедентом, який дав Володимир Гройсман свого часу. Володимир Борисович теж відмовлявся звітуватися після кожного року, який він перебував на своїй посаді. Але що стосується того, що закон діє і закон обов'язковий, це вже питання до громадськості, що вона повинна, громадська повинна вимагати звітів кожного року. Дякую. Новий раунд тристоронніх консультацій щодо газу між Україною, Росією і ЄС відбудеться 28 жовтня. Про це повідомив у п'ятницю 4 жовтня єврокомісар з Євросоюзу Марош Шевкович у Твіттері. Знову скоро холода, і вже ми всі бачимо, що на вулиці не літо, а «Нафтогаз» каже, що наші газосховища вже готові до зимування. Це добре, в принципі. А як вважаєте, що стосується цього транзиту? Чи відбудеться він? І чи взагалі потрібен нам цей транзит російського газу? Ну, взагалі, транзит... Якщо ми постійно кажемо, що ми хочемо бути незалежними від російської економіки... А ми незалежні. Це Росія нам платить. Розумієте? За транзит, за наші послуги. Це не ми платимо гроші Росії, щоб вона витрачала на свою оборонку. Ні, а це вона нам платить гроші, щоб витрачала, щоб ми витрачали. Ну, вони зараз свою хочуть оборону. Чи транзит? А вони хочуть, захотіли вже давним-давно і дуже наполегливо працювали, витратили на це колосальні кошти, колосальні лобістські ресурси на те, щоб збудувати потоки в обхід турецький потік, так званий, і північний потік, так званий. Турецький вони там щось добудували, тільки в Туреччину постачають. Ще поки що нічого там такого критичного немає. Там 15 мільярдів кубометрів йде в Туреччину, яка постійно, до речі, знижує споживання російського газу. А з північним потоком трошки складніше, тому що він йде в економічно розвинуті країни Північної Європи, які серйозні обсяги газу справді споживають. І Росія може перенаправляти ці потоки, які йдуть через нас, через північний потік.
І проблема існує, але тим не менше, нещодавно суд Європейського Союзу ухвалив дуже хороше для України рішення, яким дозволив Росії заповнювати газ через газопровод, через ділянку газопроводу, яка вона спорудила від Північного потоку по німецькій території, тільки наполовину його обсягів. Тобто, фактично, половина, да, значна частина оцього Північного потоку буде буксувати. Це означає, що все-таки Росія не зможе повністю 100% відмовитись від нашого транзиту, і так чи інакше вона змушена буде підписувати його. Я трошки тут внесу додаткову ясність. Європейський суд, суд Європейського Союзу, точніше, от, вирішив про те, що не зменшити кількість вдвічі не через всю трубу, яка йде через територію Німеччини, а тільки через ту гілку, яка йде через територію Польщі. Це перший момент. Але це не зменшує можливість, пропускну можливість німецького варіанту. Це німецького його шляху. Оцей опал, бо він в тому числі зачіпає Німеччину. Так, це частково зачіпає, але вона розходиться, бо гілка на Баумгартен, вона буде наповнюватися фактично так, як і наповнилася. Що стосується Баумгартену, були великі сподівання у противників цього Північного потоку-2, що можливо зараз внаслідок виборів, які відбулися 29 вересня у Австрії, що прийдуть, можливо, там соціал-демократи і зелені створять свою коаліцію. Натомість перемогла Народна партія, Австрійська Народна партія, яка буде формувати уряд, а у Себастьяна Курце є однозначна позиція. Всі сумнівалися. Так, це окремо. Так, у Себастьяна Курце є позиція, він підтримує фактично будівництво Північного потоку. Соціалісти там би теж підтримували. Ну, тут інший момент. Третій момент, що стосується Туреччини, вони не то, що зменшили, вони просто частину державних квот, які вони за державний рахунок отримували газ, чи вони зараз почали продавати приватним фактично поставникам, і відповідно там зараз ведуться велика кількість контрактів, підписується з приводу поставок газу. Обсяг газу, який заплановано по турецькому потоку постачати в Туреччину, а далі там є ще підписана в травні минулого року угода із Болгарією, от яка планує, ще не реалізована. Так, ну, але я маю на увазі, що вона підписана. Але ж болгари так дуже хочуть, щоб по їх території проходила ця гілка. Так, відповідно, болгари хочуть, щоб ще частина газу йшла і в Болгарію. Тобто, реально, сьогодні є можливості у Росії фактично обійти Україну. Інша річ, що в жовтні 2017 року Андрій Коболєв заявив про те, що він підписав угоду із структурами, італійськими структурами Натаніеля Ротшильда, про те, що українська газотранспортна система буде використовуватися в реверсному режимі, використовуючи газ тих структур, європейських структур, які належать Натаніелю Ротшильду. Пане Константине, я розумію, що це окрема тема така. Так. А давайте ваші прогнози коротенько, у нас 3 хвилини залишилося. 6 жовтня на Майдані кажуть, що буде віче з приводу, знову ж таки, формули Штайнмаєра, знову ж таки, з приводу капітуляції України. Чи будуть це серйозні протести, чи загрожує нам знову Майдан? Ну, зараз не загрожує, звичайно, тому що зараз ще такої явної зради немає, є тільки початок зради. І тому тут я нічого закликаю... страшного. Віче буде, там народ збереться. Я думаю, що там будуть окреслені оці червоні лінії. Дуже про чітко, те, що ви показали. Дуже чітко, не обов'язково про те, а про те, що люди захочуть. Червоні лінії, які категорично для Зеленського будуть вимагати їх не переступати. Тому я всіх киян закликаю прийти. Це буде вияв солідарності, вияв того, що відступати і зраджувати свою країну не можна. Що ми всі хочемо жити в заможній європейській державі, яка рухається вперед, а не яку шматують різноманітні терористичні анклави. Зрозуміло. На вашу думку, який буде тиждень? Я думаю, що тиждень буде, звичайно, неспокійний, але навряд чи варто очікувати якихось серйозних гучних потрясінь. От, хоча я би приглядався до тих процесів, які відбуваються сьогодні в українському суспільстві. Вони не дадуть свого результату цієї осені, навіть якщо буде підписано будь-які угоди, що би не було підписано. Немає зовнішнього замовника і немає внутрішнього лідера,
який би міг би сьогодні очолити ті чи інші процеси. На Майдані теж лідера не було. На той час був зовнішній замовник цих процесів. Ну, який був зовнішній замовник, який так зараз його немає. Це намагання націоналістів нагадати про себе, скажімо так. Це намагання, але я би сказав... Замовник, 1 400 000 людей, всім прийшли. А не було 1 400 000 людей. Прийшли смски, виходь. Тобто, можливо, навіть це також саме буде очікує і зараз, так? Так. Ні, я думаю, що доки Зеленський не перетне межу, патріоти, як люди, які шанують свою державу і шанують державні інституції, вони не будуть всерйоз їх підважувати. Зрозуміло. Як тільки шановні він стане гості, зрадником, шановні друзі, зразу поміняється, як у Януковича. У нас 20 секунд. Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли в студію. Це була програма «Прайм-аналітика» і я її ведучий Іван Міглазов. До зустрічі. Ще побачимось.